зараз ми візьмемо інтерв'ю у жителів нашого міста і дізнаємось, які правила безпеки життєдіяльності вони знають і чи знають вони їх взагалі. Пригадня, чи знаєте ви якісь правила безпеки життєдіяльності? Так, звісно, знаю. Це, наприклад, не відповідати на сообщення в Телеграмі чи в другій соцмережі невідомого номера. Знаєте ви якісь правила безпеки життєдіяльності? Так. Нельзя ходити з чужими людьми в незнайомі місця. Знаєте ви якісь правила безпеки життєдіяльності? В принципі, знаю. І, наприклад, не лізти на покинуті будівлі, бо там небезпечно може обвалитися штукатурка чи балки, що його підтримують. І ти можеш трохи померти. Знаєте ви якісь правила безпеки життєдіяльності? Ні. Відкажіть, будь ласка, чи знаєте ви якісь правила безпеки життєдіяльності? Так, треба переходити дорогу на зелене світло і дивитися по сторонам, щоб машина не збила. Будь ласка, чи знаєте ви правила безпеки життєдіяльності? Знаю, я так не знаю правила подорожньої безпеки. Це, по-перше, не торкатися неізольованих електроприладів. Також не потрібно чіпати електроприлади, такі як газова плита або духовка, без нагляду або без дозволу дорослих, якщо вам немає 14 років чи більше. Взявши інтерв'ю у місцевих жителів, ми зрозуміли, що деякі з них знають багато правил БЖ, а деякі не знають взагалі. Тож зараз ми пропонуємо переглянути вам правила, які знаємо ми. Ти, звичайно, молодець, а ти зможеш звідси зістрибнути за 20 гривень? Та легко! Ти, звичайно, молодець, а ти зможеш звідси зістрибнути за 20 гривень? Ні, мені дорожче моє життя та здоров'я. Я спускаюсь. Під час ігор не варто демонструвати однолітком свою хоробрість, стрибаючи з великої висоти, пірнаючи з крутих схилів на велику глибину або ж здираючись на високі дерева. Дівчата, погляньте, що там! Це ж сірники, а давайте ми зробимо з вами багаття. Ой, слухайте, класно! Я якраз сумію ними добре користуватися. А там якраз місце. Побігли! Дівчата, погляньте, що там. Це ж сірники. А давайте ми з вами зробимо багаття. Слухай, давай не будемо. Це може бути дуже небезпечно. Давайте краще будемо маленький смертник. Давай. Пам'ятайте, потрібно обов'язково дотримуватися правил пожежної безпеки. Ой, мені так нудно. Давай підемо на ті пахи. Гратися можна тільки в місцях, які призначені для цього. Небезпечними можуть бути будівельні майданчики, закриті будинки, підвали. Подивись, там хтось іграшку забув, давай собі заберемо. Ні, краще не треба, це може бути небезпечно. Не беріть у руки дорогі предмети. Не грайтеся з ними та не кидайте їх у вогонь. Це може бути небезпечно. Найкраще повідомити про місце їх знаходження дорослим. Дівчинка, слухай, в мене тут є дуже цікаві таблеточки. Не хочеш спробувати? Давай. Ну, пішли. Дівчинка, привіт. В мене тут є дуже цікаві таблеточки. Не хочеш спробувати? Вибачте, мені все треба допомогти. Пам'ятайте, не можна брати солодощі або пігулки і для знайомих вам людей. Це небезпечно. Спека в житті, життя у безпеці.